Художник Ярослав Омелян відомий не лише у Тернополі, а й у всій Україні. Передусім своїми графічними роботами та екслібрисами. Тут воєдино сплелася чесна, працьовита, чиста людина і прекрасний художник, особливо графік. Його графічні мініатюри, екслібриси, вони в Україні не мають аналогів. Це мініатюри для книжок видатних людей. Він вже має кілька сот екслібрисів. Важка була його доля до сьогоднішнього свята. Пройшов він сибірами і казематами московськими, але сьогодні він справді щасливий тим, що має можливість демонструвати Україні свою любов, свою силу і свій талант. У експозиції, яку виставили у бібліотеці Музею літературне Тернопілля, представлені його роботи на шевченківську тематику та кобзарі, різними мовами та різних років видання із домашньої колекції художника. Для Ярослава Омеляна Тарас Шевченко є символом боротьби проти поневолення та людину, яка прожила схожу долю. Шевченко – це єдиний борець, який з тим боровся все своє життя і страждав, і за того страждав, і був засланий. І я отакий самий, майже 10 років, я теж відбув Сибір. На відкритті виставки Ярослава Омеляна поспілкуватися із ним мали змогу і учні 4-ї школи. Мені дуже сподобалось, як він розказував, коли в інституті з 24 учнів знало тільки 3 віршів Тараса Шевченка. Ми знаємо більше. Ми знаємо більше. Мені сподобались картини. Я би хотіла такі самі малювати.